Почеттіно розповів про плани щодо Мудрика. Динамо жорстко відреагувало на поїздку Фенербахче на Росію. Ярмоленко феєрично провів свій дебютний матч після повернення. Шахтар зіграв у бойову нічию із АЗ. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Головний тренер Челсі Маурицьо Почеттіно дав інтерв'ю, в якому розповів, що дуже чекає на знайомство із українським вінгером команди Михайлом Мудриком. Аргентинський наставник має дуже серйозні плани щодо Михайла. Дуже важливо розмовляти з гравцями. Я планую провести зустріч із Мудриком ще до того, як він приїде на передсезонну підготовку. Мені дуже хочеться побачити його і познайомитися, а потім розробити найкращу стратегію, яка допоможе йому вийти на той рівень, якого очікують в Челсі, розповів Почеттіно. Відзначимо, що до цього британські ЗМІ писали, що новий наставник Челсі був вражений грою Мудрика за збірну України. До речі, напишіть у коментарях, як ви думаєте, чи заграє Михайло у Челсі при Почеттіно. Теплі стосунки між Динамо та Фенербахче продовжуються навіть тоді, коли їх не зводить жереб у Єврокубках. Кияни жорстко відреагували на участь турецького клубу у товариському турнірі, який проходить на Росії. Динамо виступило із жорсткою заявою з цього приводу. Цитуємо. Коли фанати у Стамбулі скандували назву країни-вбивці та приходили на матч проти Динамо у масках головного садиста Європи, ваш клуб мовчав. Тепер зрозуміло чому. Криваві гроші Газпрому затьмарили вам усе, залишили без честі та совісті. Російські ракети щодня вбивають українців. Весь цивілізований світ згуртувався проти агресії та масових вбивств. А ваш клуб приймає криваві подачки від спонсорів тероризму. УЄФА та ФІФА усувають російські клуби від участі у міжнародних турнірах. А ви їдете до них на гастролі, щоб заробити та підіграти агресору. Ніщо не може виправдати цього кроку. Жодні гроші не компенсують вам цю ганебну поведінку, цю поїздку до вбивць без моралі та людських якостей. Ми не боїмося сказати на весь світ. Ви допомагаєте вбивцям продовжувати криваві жнива на українській землі. Ви підіграєте їм та легітимізуєте головне зло 21-го століття. Фенербахче, ні честі, ні сорому, ні совісті. Ганьба вам, говориться в заяві. На цю заяву ніхто з керівництва Фенербахче, звісно ж, не відреагував. Натомість була здійснена хакерська атака на сайт Динамо. І 10 хвилин вистачило, щоб дану проблему ліквідувати. Ну що ж, ми давно знали, що Фенербахче та його фани кончені, тож не сказати, що їхня поїздка на Росію сильно дивує. Залишаємося із Динамо. Кияни провели другий матч на зборах у Австрії. Суперником білосиніх став клуб Вольфсберг. І у цьому поєдинку динамівці покуражилися на славу, відвантаживши у ворота суперників одразу 8 сухих м'ячів. Рахунок на 6-й хвилині відкрив Ледняв. Ще за 20 хвилин перевагу подвоїв Кабаєв. На початку другого тайму відзначився Шепелєв. 59-та хвилина і Кабаєв оформлює дубль. Ще за 9 хвилин рахунок став 5-0, і автором голу став Беніто. Потім на полі з'явився Андрій Ярмоленко, і за 20 хвилин легенда Динамо взяла участь у 3 забитих голах. Спочатку Андрій провів свій дебютний м'яч після повернення, а після цього Ярмоленко допоміг відзначитися Буяльському, а потім вже і Беніто. Поки все виглядає дуже легко та впевнено, але це усього лише контрольні поєдинки. Зіграв свій перший контрольний матч Шахтар. Гірники зустрілися із нідерландським АЗ. І матч завершився бойовою нічиєю 3-3. За Шахтар забивали Зубков, Бондар та Келсі. Відзначимо епічний асист від Ракицького під час першого взяття воріт. Захисник Шахтаря видав гольову з власної половини поля, а Зубков майстерно розібрався в епізоді. Бондар у своєму взятті воріт вдало відгукнувся на навіс від все того таки Зубкова. Ну а Кевін Келсі у своєму фірмовому стилі вдало знайшов позицію та не залишив шансів кіперу суперника. Наступний товариський матч Шахтар проведе проти грецького АЕКа. Переходимо до трансферів. Захисник Габріел Гомес переходить до Металіста. Гравець вже перебуває у стані харківського клубу. За інформацією Трансфермаркет, він перейшов на правах вільного агента. В минулому сезоні Гомес грав в оренді в Дніпрі-1 та провів за клуб 5 матчів. Зоря повідомила про трансфери форварда Владислава Бугая та півзахисника Івана Головкіна. Бугай – вихованець Динамо, який виступав за юнацькі команди Шахтаря. Також він грав за юнацькі збірні України. Попередній сезон відіграв за Львів і забив 4 голи в УПЛ у 29 матчах. Головкін – вихованець Шахтаря, він пограв за Кристал та Волинь. Попередній сезон провів в Інгульці і в УПЛ награв 21 матч і забив 1 гол. Дніпро-1 теж підписав дует новачків. До стану дніпрян приєднався Василь Кравець, який перейшов з Ворскли. Також у Дніпро переходить гравець Олександрії Максим Третьяков. За інформацією Тато Таке, за нього заплатять 400 тисяч євро. Серйозна сума, як для нинішніх реалій українського футболу. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.